Привіт. Привіт, на зв'язку Ростислав Романів. І знаєш, я тобі скажу, що в період з 5 до 7 ранку займатися спортом в парку чи в спортзалі немає значення де. Але коли ти займаєшся, нікого немає поруч, ти знаєш, ти випереджаєш. Ти випереджаєш тих, хто м'явлить, тих, хто спить, тих, хто дрімає все життя. Ти просто викидаєш стільки енергії. І вона вже повертається в ще більшій формі. Тому що я прокинувся, я був сонний. Я хотів спати, мені було важко. Я казав, можливо, ще виспатись, можливо. Але ні, коли я прийняв рішення піти, позайматися спортом, це рішення має бути твердо закріплене, тому що в мене є перевага. Якщо я піду позаймаюся зранку, ті, хто прокинуться пізніше, вони тільки будуть думати над цим. А я вже це зробив, я вже став сильним сьогодні. Саме ти так маєш робити, тому що хлопці, які ходять і думають про те, що можливо перенести, можливо вчора позаймаюся, вони обманюють себе. Вони обманюють себе прямо цю секунду, коли вони це говорять. І вони розуміють те, що цей обман буде тягнути за ними все життя. Потрібно бути чесними з собою. Якщо в тебе є запал, ти хочеш чогось більшого, ти хочеш доносити спочатку до себе енергію, а потім давати її більше людям, так займись тим, що тобі буде її приносити. Спорт приносить енергію, займайся ним регулярно. Ділися досвідом, показуйся людям. Бізнес приносить, будь ласка, займайся ним, ділися. Подобається створювати продукти? Будь ласка, берися і роби це прямо зараз. Тому що ця секунда може змінити твоє життя вже назавжди. Але якщо вона змінить, повір мені, це буде позитивна зміна. Навіть тобі буде важко. Я тобі гарантую, що тобі буде важко, ти будеш падати, в тебе будуть інколи проявляти сльози. Моральні, фізичні. Але ти будеш ти. Тебе буде крок, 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 крок. І якщо ти будеш цей ритм підтримувати, ти оглядаєшся назад на себе і ти думаєш, вау, оце відстань, яку я пройшов, звісно, я можу краще. Дякую за те, що було, дякую за мій досвід. Тепер я готовий і знаю, як зробити ще краще. І головне, якщо тобі прийшла якась ідея, просто берись і роби її. Роби її до того стану, поки тобі не почне воно подобатись. Будь відповідальним за своє слово. Будь тою людиною, яка будує свій бренд на своєму імені, на своєму прізвищі. Ти маєш його будувати так, щоб потім ти міг усміхнутися любій людині на планеті Земля і сказати дякую. Дякую, тому що вони будуть хвалити тебе, будуть хвалити твої продукти, будуть хвалити твою цінність, якщо ти будеш прямо зараз цим займатися, ти будеш рухатись вперед. Якщо ти слабкий, в тебе постійно якісь відмазки, не дивись це відео. Взагалі, вироби його просто. Це для сильних людей, які готові прямо зараз взяти і зробити крок і почати діяти. Тому що наша дія – це лише бажання і трішки енергії. Трішки енергії. Дай її зараз, щоб потім отримати ще більше енергії. Зроби цей крок прямо зараз, поки всі інші думають, робити його чи ні, робити чи ні, робити чи ні. І знаєш, вони проживаються життя з такими думками, робити чи ні, робити чи ні, робити чи ні. А потім пау! І вік не підходить. Вони за молоді, за старі, за середні. Відмазки, викинь їх. Ти сильний. Дій. Па-па.